Друзі, вітаємо вас. Ви на хвилі ОБОС ТВ. Ми йдемо далі нашим ефіром. З нами в студії Юлія Смоловська, експерт з міжнародних питань. Пані Юлі, доброго дня вам ще раз. Говоримо далі про ще одного сусіда нашої держави – це Польща. От якщо говорити про останні події, які там трапились, останнім часом стосунки України-Польща, вони не викликають високого, знаєте, захвату. Тому що не може це викликати. Зокрема, цьому сприяють закони, які впроваджують тамтешній Сейм. Закон проти так званого бандеризму, українського націоналізму. Що тепер чекає на Польщу після його можливого введення? Що він несе для нашої держави? Взагалі, не можна розглядати цю проблему у відриві від загального контексту, фрагментарно. Тобто цей закон, він є наслідком, він не є причиною поганих стосунків між Україною та Польщею. А я хочу нагадати, що одним з елементів, які розпочали всю цю хвилю антагонізму, якраз у 2015 році був приїзд тодішнього президента Польщі Броніслава Комаровського, його виступ в нашому парламенті, і в цей самий день наш парламент ухвалює закон про героїзацію національних визволителів у 20 столітті, серед яких є позиція про УНУПА. І тоді президент Польщі попередив нашого президента Порошенка про те, що це може значно ускладнити стосунки між Польщею та Україною. На що наш президент пообіцяв, що протягом 2 тижнів він внесе зміни в цей закон і він буде змінений. Те ж саме пообіцяв тодішній спікер Гройсман спікеру польського парламенту. Тобто поляки очікували цілий рік, що такі зміни відбудуться. Станом на сьогодні закон абсолютно не змінений. І відтоді потрібно розглядати всю цю хронологію загострення стосунків. Тому що потім приймається закон про визнання Волинської резні, як трагедії. І далі йде все це накручування. Тобто, якщо підійти до того, до ОУНУПА, нам треба не визнавати, виходить, героїв нашої нації, нашої держави, для того, щоб дружні стосунки з країнами, сусідами, вони зберігались. Виходить так? Всі питання історії, вони неоднозначні. Тому що коли поляки говорять про те, що в цьому законі, до речі, заперечуючи бандеризацію, що ми маємо визнавати правду, чи цей закон спрямований проти тих людей, хто не визнає правду, а що таке правда? У поляків своя правда, у нас своя правда. І ми маємо просто зрозуміти, що ми ніколи не будемо знати об'єктивну ситуацію, яка була тоді. От ми зараз живемо з вами у період гібридної війни в Україні. Ви можете, напевно, сказати, що ви чітко розумієте об'єктивно, яка зараз ситуація, і надавати оцінки, які точно б характеризували те, що відбувається. Ніхто не може таке сказати. А що ми можемо говорити про якісь сторінки минулого, коли ми можемо орієнтуватися тільки на якісь архівні дані і суб'єктивні спогади якихось свідків, які були там, чи перекази цих свідків, тому що вже декілька поколінь минуло. Тобто, просто для політичного керівництва обох країн потрібно розуміти, що таке нагальні потреби двостороннього співробітництва. Коли польська сторона в особі її президента в рамках Давоського форуму говорить про те, що моє побажання Росії облишити Україну в спокої, і для нас Україна залишається стратегічним партнером, тому що для них важливо, щоб ця зона небезпеки не закінчувалася на кордоні з Польщею, щоб Росія не була агресором, який потенційно готовий напасти на польську сторону, ми маємо це розуміти для себе, як наш актив, який ми можемо використовувати в діалозі з поляками і будувати на цій основі майбутні відносини, а не сваритися через минуле, щодо якого ми не зможемо все одно знайти об'єктивної правди. Пані Юлія, як вважаєте, що чекає на відносини України та Польщі? Ми зараз говорили про те, що мають зробити лідери держав, а якщо в реальність так повернутися, що може чекати на нас? Що чекати від поляків вже далі і що чекати, можливо, від наших урядовців так само в такому масі? Я думаю, що тут українська сторона все ж таки має розглянути можливості, де можна піти на поступки польській стороні і відносно безболісні поступки. Скажімо, умовно, дратівником, подразником для польської сторони, особливо, я думаю, що це було однією з причин якраз появи такого закону про бандеризацію, є одіозні під час висловлення нашого директора Інституту української пам'яті пана В'ятровича. І декілька разів лунала в діалозі між двома сторонами принаймні побажання Польщі, щоб люди з такою агресивною риторикою не займали публічні позиції. Можливо, зміна директора такого інституту на більш поміркованого, виваженого політика чи постать
публічного діяча, вона зможе для Польщі продемонструвати, що українська сторона готова рухатися в сторону пошуку компромісу і злагодження. Так. Цих моментів. Це як один з варіантів. Тобто, я думаю, що ми маємо оцінити ці можливості, якщо ми хочемо все ж таки, щоб Польща залишилася нашим стратегічним партнером, і, як ми її раніше називали, адвокатом українських інтересів в Європі, лобістом її євроінтеграційного шляху, то ми маємо шукати самі можливості виходу з цього піке, яке зараз є. Справді, маємо виходити, маємо знаходити такі шляхи, знаєте, виходу з такої ситуації. Пані Юлі, дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. Нагадаю, у студії ОБОС ТВ була Юлія Осмоловська, експерт з міжнародних питань, обговорювали нагальні міжнародні питання для нашої держави. Друзі, поки залишайтеся з ОБОС ТВ, ми поки трошки перепочинемо, а ви не перепочиньте, справді, дивіться ОБОС ТВ, у нас найцікавіше.